Чи хотіли би ви знати одразу, чого чекати від тієї людини? Можливо, тоді ваші шляхи не перетиналися б. Про фізіогноміку та про те, що можна прочитати на обличчі тієї людини, яка поруч з вами, дізнаємося від гостя, який прийшов до нашої студії. Це Олександр Харін, спеціаліст з фізіогноміки. І я рада, що ви прийшли до нашої студії. Будемо розбиратися. Тож, фізіогноміка, наскільки вона прийнята як наука і як вона зараз в сучасному світі використовується, чи часто до неї звертаються? Здравствуйте, друзья. Приятно поговорить на эту тему. Я работаю в области психологии и физиогномики и достаточно так плотно разбираюсь с этими вещами. Скажу, что сейчас физиогномика набирает обороты, то есть она становится интересна другим людям, ну, для того, чтобы разобраться, с одной стороны, в себе, в собеседнике, ну и так далее. Вот, и физиогномика дает, ну, она рассказывает о природных способностях, которые заложены у нас, и часто так бывает, что ну, образование или воспитание нас немножко переучили, вот, и чтобы на себя посмотреть истинными глазами, вот в этом плане помогает физиогномика. Ничего себе, так вы можете прочитать людину, дивлячись на ней, одразу все розповісти. Ну да. Дуже цікаво. Чи потрібні хоча б поверхневі знання будь-якій середньостатистичній людині, яка взагалі не є спеціалістом? Для себя. Ну, конечно же. То есть, мы, вот знаете, есть такая пословица «чужая душа потемки», и нам часто кажется, что другого человека узнать нельзя. Но, тем не менее, существуют разные формулы, ну, вот, допустим, химические, математические. Почему не может физиогномика иметь свою формулу? Да, такие формулы есть. И глядя, вот немножко разбираясь в разных аспектах лица, можно создать такой, знаете, психологический портрет человека, который сидит перед вами. Ничего себе. А чи є такі риси, які справді нас би наштовхнули на щось? І, наприклад, людина обирає собі супутника життя на довгий період, так, можливо, на увесь, хотілося б так, а за рисами обличчя цього не можна було б робити. Чи може в них буде несумісність, або ця людина буде проявлятися якось інакше, чи ще щось, що може занепокоїти? Знаєте, мені кажеться, що ну, понятно, что по одному лицу нельзя выбирать спутника жизни. Нам нужно еще говорить, нам нужно понять внутренний мир, потому что физиогномика, она говорит о предрасположенности, то есть то, что у человека есть. Дальше разговор. Но, тем не менее, она, знаете, как бы хорошо дополняет, потому что, ну, бывает так, что человек говорит одно, думает другое. Вот, и физиогномические черты лица или, скажем, мимика, она может показать внутренний мир человека, о котором мы часто умалчиваем, либо не хватает слов. Та не вистачає, це одна справа, а якщо це, наприклад, робиться спеціально, і, наприклад, перед вами шахрай, чи ви знаєте, що людина вас вже починає обманювати, тобто не говорить вам, не договорює там, чи не хоче сказати правду, чи там іще щось. Тобто ми це все можемо з'ясувати зразу і для себе зробити висновки. Нам не треба додатково щось робити. Ми одразу глянули, все. Да, якщо хоча б такая поверхностная есть возможность ознакомиться с физиогномикой, то мы по некоторым вещам можем действительно определить, человек обманывает, лжет, говорит правду, искренен он в конце концов или нет. Угу. Ну, це взагалі дуже такі корисні знання для будь-якої людини. Я думаю, сьогодні ми зможемо для глядачів, усі, хто нас дивляться, вони будуть знати, що означають ті чи інші жести, наприклад, як розпізнати правду, куди треба дивитися, якщо ви хочете з'ясувати, що ж насправді було, але людина вам не говорить і не скаже. А от очі можуть, наприклад, мало того, люди бувають сказати. Обучені говорити неправду, правда ведь? Вот. Так і буває таке. Ну і сразу розберемося отчасти, о чому фізіогноміка. Фізіогноміка о том, як устроєно лицо. То есть есть у нас кости, есть у нас нос, уши, глаза и так далее. Вот. И вот это все устройство, оно говорит о том, что вот у человека такая предрасположенность к жизни. Но со временем образуются морщинки, которые говорят о том, какие действия лицевые человек делал чаще всего. И дополнительно к этому всему есть мимика. И вот по мимике мы очень четко можем определить, как, например, человек врет или нет. Ну а также жесты, как вы сказали,
как человек движет руками, какой части лица касается, это часто передает его переживания, потому что, знаете, тело не обманешь. Угу. Вернее, телу обмануть сложнее. Нужно очень серьезно учиться, и даже политики, которые обучаются, тем не менее, по мікродвиженням они выдают свою Так, знаємо. Ми багато є по цьому анекдотів, коли розповідають, і справді це видно. Але ж на якийсь етап чи на ту зустріч, яка, можливо, комусь потрібна, то вони це можуть вивчити, так? Але все одно людина, яка знає, яка розбирається і вже трошки грамотна, то вона може з'ясувати і зробити для себе правильні висновки. Я ще хотіла сказати, пане Олександре, от ви кажете, що це все є у нас закладено, так? Але ж з життям і з нашими емоціями і переживаннями відображається багато чого на обличчі. Так. І якраз воно може змінювати от ті риси, які, можливо, були нам притаманні. Ну, не знаю, якщо людина там багато їсть, ну, наприклад, так, саме така примітивна, то щічки будуть з'являтися. І це говорить про те, що такий ось цей процес є в житті людини. Якщо вона, наприклад, буде суровою, буде постійно піднімати там голову догори, це теж буде про щось говорити, так? Так, так. Тобто те, що закладено, це одне, а інше – це те, що протягом життя набувається. Ну, я не зря сказав, що, допустим, кості лиця або кості голови – це те, що нам дала природа. А потім далі формуються морщинки, які говорять, або, ну, як ви сказали, щечки, які говорять о том, що нажито, не посильним трудом. Вот. Ну, і так или іначе, щечки в фізіогноміці, вони говорять о запасі енергії. То есть можно сказать, знаете, извините, да, что есть такая пословица, пока толстый сохнет, худой сдохнет. То есть если есть вот эти запасы, то у психической энергии, то человек, конечно же, добрее немножко становится, потому что вальяжнее, легче, потому что он в безопасности, он в запасах. Когда человек истощен, понятно, что у него нервная система напряжена, и мы, допустим, по тем же щечкам можем определить, что в напряженном состоянии психика напряженная или расслабленная. И это много о чем говорит. Так, бачите, так. Ось тут ми вже з'ясували, щічки розібрали. Щічки – це добре. Якщо вони є, то це непогано. Ну, кажуть, що просто людина, яка постійно робить запаси і може в себе там складати щось. Хам'ячий. Така заощадлива, так? Це правда чи ні? Но это психологические запасы, да, то есть люди с такими хорошими щечками, они, ну, часто бывают медлительные, неторопливые, вальяжные, им хочется жить расслабленно, следовательно, нужно копить энергию, да, и вот они, ну вот и гроши, они... может, ты ж десь там припаслися. Ну, не против, они не против. А, они не против. Да, это не значит, что они вот заняты конкретно накоплением денег, но они не против, чтобы оно копилось, то есть вот так. Так, як розпізнати негативні риси і на що треба звертати увагу, якщо, наприклад, от кажуть, так, очі вбивці, чи там кажуть, от ви бачите, що підборіддя, наприклад, таке от серйозне, сурове, чи ви бачите, що високий дуже лоб. І ось це теж може про щось свідчити. Чи так воно і є? Ну, от негативні черти можна определити. І чаще всього вони определяються тоді, коли, ну, от, наприклад, є у нас самі подвіжні часті – це очі і губи. Вот, и через вот эти подвижные части можно видеть, насколько человек, например, прячется. Угу. То есть, когда, например, мы не хотим выдавать себя, мы, ну, жмуримся. То есть, мы не хотим... Есть такое понятие, как открытый взгляд или глаза зеркала души. И когда глаза нараспашку, то понятно, что душа человека открыта. А если он, ну, преступник или корыстный человек, ему не хочется выдавать себя, и поэтому он немножко заужает глазные яблоки, ну, жмурится немножко, прячется. А знаете, це ж можна ще сплутати з людиною, яка погано бачить. Да, конечно. Тут треба ще дивитися. Можна жмуритись, від напружувати очі. Може бути яркий світ світить в глаза, може плохо видеть. Да, действительно, это так. Но мы смотрим на тенденцию. Например, если человек, у него плохие
плохое зрение, да, то он в момент, когда ему надо всмотреться, он жмурится. Угу. И этот момент всегда виден. Когда человек просто наблюдает вот за вами таким образом и, ну, например, зрачками водит вправо-влево, и такой, знаете, ну, охотничий взгляд, то это видно, что в данном случае это не плохое зрение, это нечто так, другое. Просто людина щось ховає, приховує. Приховуєшось, так. До речі, так, і часто от з особистих навіть таких спостережень, якщо людина дуже часто бігає от очима, значить вона щось шукає. Тобто це не такий нетривалий погляд, не спокійний, не врівноважений, а це якийсь погляд, який хоче щось або приховати, або хоче щось знайти. Ну, вот мы имеем такое понятие «беглый взгляд». Да? Беглый взгляд для того, чтобы быстро окинуть, например, пространство, да, оценить ситуацию. И есть такой беглый взгляд. Есть беглый взгляд, ну, вот глаза, которые бегают, из-за неуверенности. Человеку трудно зафиксироваться на ком-то, он бежит от отношений, и видно, что его глазки начинают бегать. Ну и третий вариант, как мы уже говорили, когда есть что прятать. И человек боится прямого контакта, потому что из глаза в глаз, когда мы смотрим в глаза, то мы можем обличить. И правда видна часто, когда мы смотрим прямо в глаза. Поэтому многие люди избегают этого. Так, а до речі, це теж досить таки витривалість, ну, формує, так? Тому що дивиться в очі тобі, наприклад, твій співрозмовник, так? І ти думаєш, чи це для чого це робиться? Це для того, щоб розпізнати, що там в тебе всередині? Чи, можливо, для того, щоб знайти ту витримку, яка вона є? Так? Ну, для чого такий погляд? Чи це, може, якийсь він пронизливий такий цей погляд? Ну, от, опять-таки, да, трактувати нужно. Один из моментов, люди иногда хотят подавить другого, и когда, знаете, вот они смотрят, как будто сверлят дыры. Бывает взгляд оценивающий, то есть он на вас смотрит и пытается понять, кто перед вами. Бывает, когда хочется выстоять, и мы для того, чтобы выстоять упрямо, ну, держим взгляд. Это, знаете, как в школе были гляделки, когда так, сидели так. Мальчик-девочка, и кто кого переглядит, не моргая. Но это, тем не менее, это волеизъявление. Ну и другой вот важный, вернее, еще один важный момент, когда люди влюблены, они могут как бы тонуть друг в друге. То уже інший погляд. Він, можливо, може перекликатися. Он не тяжелый. З усмішкою, чи якось ось так, дуже приємно. Тобто, так, це не може вас давити. І якщо вас щось не влаштовує, і, можливо, ви відчуваєте дискомфорт, то краще, мабуть, йти від такого погляду, тому що, ну, не треба. Ну, для чого вам в повсякденному житті такі емоції, так, які просто вас ну, наприклад, хочуть оцінити чи подавити, нам це дійсно не звичайно. А далі, це вже ми роздивилися, губи, рот, наше підборіддя, і про що воно може свідчити, і на що би ви рекомендували звернути увагу? Ну, губи говорять у нас о чувственності, правда ведь? І поэтому зараз девушки, накачують дівчата не дарма. Так, да, і дівчатки раніше виділяли губки для того, щоб вони були яркими, і ну, вот эту чувственность изобразить. Сейчас у нас пластическая хирургия помогает. Слушайте, в этом я плане. Я зараз просто дивуюся, як можна людину прочитати, якщо в неї все зроблено. Там накачано, там підкачано, тут щось додалося. Чи це теж про щось говорить? Мало того, друг на друга лица становятся похожими, і дуже тяжело понять, хто же перед тобою. Бідні чоловіки, так? Вони не знають, кого вони насправді обирають, бо тут все зроблено нібито по правилам, так? І обличчя одне. А яка людина, то вже хто знає? Ми от недавно робили запись у себе, а в тренинговом центре тоже немножко посмеивались в этом плане, что, знаете, хороший подарок берешь такой, они знают, что ты распакуешь там. Так, и так, вот так. Когда оберточку снимаешь, и там может быть все что угодно, потому что лицо настолько сделано, что, ну, извините, часто бывают как китайские вот эти вот фейерверки или подарки, да, вроде бы дорого-богато, а распаковка показывает, и мы видим часто совершенно другое. Ну, звичайно, так. Тобто тут треба ще
дивитись, мабуть, на природні якісь риси, які можуть бути там додаватися, ну і там вже інше буде спрацьовувати, тобто треба дальше, слідкувати. Далі ми дивимося манери чоловіка, як він себе веде. Ну і ми з вами прекрасно знаємо, що зустрічають по одежці, і називаємо так зараз ще і по лицу, і провожають по уму. Так, звичайно. Да. Відкрита людина, вона завжди має широкі жести, в неї все, як то кажуть, розкрито, так? Якщо людина щось може приховати, і їй, можливо, незручно, чи соромно, чи там боязко, то вона буде старатися якось затискатися, так? Ну, це теж ми знаємо. Ну, це по жестам, а по, наприклад, по лицу чоловік зжимає зуби або зжимає губки, подбирает немножечко, прищуривает глаза, уводит взгляд. Это тоже говорит о том, что человек пытается скрыться, ему неуютно, неприятно что-то. Так. Ну, и разрыв взгляда, то есть когда мы уводим взгляд, он первый говорит о том, что человек уходит в другую сторону от нас. В ухо. От часто, коли роблять опис, наприклад, маньяків чи там людей, які щось скоїли, часто роблять опис і трошки загострюють вуха. Чи завжди це є показником людини, яка щось може скоїти? За загострені черти лиця не говорять об, як це сказати, от остром нраві, такому немножко жестковатом. Поэтому не важно, що це може бути загострений підбородок, ушки, наприклад, розтягнуті уголки глаз, теж загострені. Вони говорять о ну, немножко такой остроте, язвительности и так далее. Ну, а уши, мы же знаем с вами, они, ну, они как бы прообраз эмбриона, вот, и часто вот искажения, то есть не кругленькие, не красивые, они всегда говорят о каком-то нраве человека. Ну и много-много чего можно рассказать об ушах, действительно так, но вот заостренные черты говорят о том, что что-то остре скривається в чоловіці. Так, ну ще дуже багато різного можна прочитати по обличчю, але от я думаю, що такі основні моменти ми таки сьогодні з'ясували. Ніс, ну ще мені здається, що ніс, от він такий завжди основний, так, на обличчі. Тобто ніс, він якось попереду і на нього теж звертають. Впереді планети всі, так? Так, на нього звертають увагу, так, от за носом, йдемо за носом, там вище ніс і так далі. Или задрал нос. Так, багато різних ще і виразів з носом пов'язаних, тому ніс теж важливий. Якщо він з горбинкою, чи він широкий, чи як, є теж дуже багато різних позначок, але от на ваш погляд, якому носові не можна довіряти? Вот. Ну, крючковатий нос, який от так, от, да, він буде достатньо в'єдливий. Ну, і ми знаємо, що, наприклад, старуху Шапокляк або Бабу-Ягу з от таким крючковатим носом показывают. Вот с такими людьми крайне тяжело. Вот. С раздутыми ноздрями сильно человек говорит, может быть гневливый. Не дарма сколько поговорок, так? Да. Или вот здесь вот, вот здесь вот прямо вот вверху, возле переносицы, горбинка сильная тоже говорит о человеке раздражительности, гневе. І ну, на це потрібно звертати увагу. Звичайно. Я вам дуже дякую, пане Олександре, що ми сьогодні стільки всього проговорили. Мені здається, що ще інформації існує безліч, але хто дійсно цим цікавиться, то зможе дізнатися більше. Але ми сьогодні такі основні явні аспекти ми розглянули. Тому я вам дуже дякую. Я сподіваюся, що ця інформація допоможе, допоможе вам усім не знайти і не бачити помилку і звичайно ж, бути щасливою людиною, тому що якщо ви будете знати про себе все і будете знати про іншу людину ще так само, то вам в житті буде легше. Можливо, тоді ви знайдете якраз того, кого ви шукали. Так? Це буде якраз та людина, з якою можна буде працювати, з якою можна буде вирішувати будь-які справи, ну і взагалі все в житті буде ладнатися. Ну, я советую каждому делать правильный выбор в жизни, не ошибаться. И вот такая наука, как физиогномика, она вам поможет в вашей жизни. Звичайно, так і будемо сподіватися. Бажаємо вам усього найкращого, тож керуйтеся тими знаннями, які ви почули сьогодні. Можливо, ще треба вдосконалюватися в цьому питанні, але ж хочеться, щоб вам це допомогло у повсякденному житті. Зустрінемося вже завтра о 13:30. До побачення.